Аварійно та пожежні служби, поліція і авжеж медична допомога. Саме так у Запоріжжі проходить фестиваль безпеки. Увімкнути поліцейську сирену, покликати своїх друзів по рації або приміряти пожежну форму тут можуть усі бажаючі. В ігровій формі на фестивалі навчають, як вцілити при пожежі, що робити у разі витоку газу і навіть дають змогу спробувати знешкодити модель вибухового пристрою. Інструктор Сергій показує способи надання першої допомоги у разі зупинки дихання. Виконується тільки, коли у пострадавшого немає дихання. Як определить, якщо у нього дихання? Простим способом: слышу, вижу, ощущаю. Наклонили голову, положили ручку, смотрим сюди, на грудную клетку. За 10 секунд дихання не услышали. Ділом сердечно-легеневу реанімацію. Головне правило безпеки – не допустити надзвичайної ситуації. Іноді не тільки діти, а й дорослі не звертають увагу на певні події, котрі здаються неважливими, а насправді мають насторожити. От сьогодні вже підходив найперший наш молодий, так сказати, зритель. Он подошел, я ему сказал: вот ты смотришь, как мама готовит газ, ты видел, какой на плите огонь горит? Он сказал мне, что желтый. Я ему сказал: в следующий раз, когда ты увидишь желтый огонь на плите, ты сразу скажи маме, вызывай 104, потому что огонь на плите должен гореть голубой, значит, прибор неисправен, если пламя желтое. Вибухонебезпечні предмети є серйозною загрозою. Їх часто знаходять під час земельних робіт. Уже знешкоджені зразки та їхні моделі демонструють сапери. Але, кажуть фахівці, іноді вибухові пристрої можуть бути схожі на звичайні речі, які хтось випадково залишив у людних місцях. Насамперед про це обов'язково мають знати діти. Вибухонебезпечні предмети можуть бути не тільки серійного виробництва, а також саморобні вибухонебезпечні предмети, які можуть знаходитися у книжках, в іграшках, у всьому, чому завгодно. Показуємо на прикладі книжки, от такий саморобний вибухонебезпечний предмет. Також є іграшки, в яких сховано імітацію вибухонебезпечного предмету. Зважаючи на війну на сході, кожен громадянин повинен знати ази до медичної допомоги, правила евакуації, як збирати тривожну валізку і надати психологічну допомогу людині в стані гострого стресу, переконані організатори. Тож фестиваль має на меті допомогти отримати ці знання. Також незайвим буде і міжнародний досвід. К нам сьогодні на мероприятие приїхали гості із Білоруського Красного Креста, із общественної організації «Екоконтакт Молдова», Болгарського Красного Креста, також датський Красний Крест. Ребята приехали для того, чтобы посмотреть, как работают у нас такие мероприятия, обменяться своим опытом, а также предоставить нам экспертную оценку и, в принципе, усилить региональное сотрудничество между вышеперечисленными странами. Фестиваль тривав близько 4 годин. Дату його проведення обрали не випадково. Сегодня Всемирный день первой помощи, он приурочен к нему, поэтому ежегодно в этот день у нас проводятся какие-то мероприятия. Такого уровня масштаба проходит первый раз, но мы уже больше 20 лет занимаемся обучением населения навыкам первой помощи. Ну, являемся всегда соучредителями, соучастниками многих мероприятий в городе, но именно такой фестиваль инициирован впервые. Ксения Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5.